Віднедавна, коли сама стала водієм, почала звертати увагу на поведінку пішоходів. Інколи складається враження, що деякі люди просто випробовують долю. Декому щастить, а для декого все закінчується трагічно. Ось вам свіжий приклад. У Києві на Південному мосту чоловіка, який вирішив перебігти одразу 4 смуги швидкісного руху у забороненому місці. Переїхали по черзі аж 3 автомобілі. Про те, що залишилося від пішохода, я розповідати не буду, бо не можу дібрати слів, аби описати це жахіття. Скажу лише, що взуття чоловіка розлетілося на десятки метрів. Що ж до водія, який збив його, то тут ситуація непроста. Він з місця аварії втік. Та очевидці запам'ятали марку та модель машини. То був Mercedes Sprinter. А ще на мосту встановлені відеокамери, тож сподіваюся, незабаром втікача таки відшукають. Інші водії легковиків Volkswagen та Mercedes, які переїхали повторно пішохода, залишилися на місці та дали свідчення патрульним. А ось жінка-очевидиця, яка їхала позаду, має свою версію, чому водії не помітили чоловіка. Слухаємо. Видишь, два потухших фонаря? Да. Вот почему люди его переехали. Два так, фонаря подожди, потухли, тут камеры видели. Есть. Я понимаю, вон, но камера, люди нова его переехали, повешена. Потому что не видели из-за того, что потухшие фонари не было. То есть они не понимали вообще, что они переезжают, да? Да, в левом ряду, в левом. Так хрен его знает, в левом или уже посредине. Припускаю, що на перший погляд все сталося не без фатального збігу обставин. Але для себе я зробила висновок. Всього цього могло б і не статися, якби пішохід банально не знехтував правилами дорожнього руху. Очевидно, те ж саме нехтування правил дорожнього руху призвело до масштабної ДТП в Харкові. Мало того, в цій аварії постраждало аж 4 дітей та 1 дорослий. Про те, як все сталося, нам розповіли у поліцію. Давайте разом послухаємо. Приблизно в 9:10 по улице Танкопея от проспекта маршала Григоренко в направлении проспекта Льва Ландау двигался автомобиль Hyundai, который в районе дома номер 7 по улице Танкопея совершил столкновение с автомобилем Део, который двигался в попутном направлении. А далі все у страшному сні. Від удару автомобіль Hyundai вилітає на зустрічну смугу і лоб у лоб б'є Mercedes Vito. Це величезне щастя, що, вочевидь, швидкості обох автомобілів були невисокими. Інакше шансів вижити у такому зіткненні залишилося б мало. І що найстрашніше, у мікроавтобусі їхало 4 дітей, як з'ясувалося пізніше юні хокеїсти. Хлопчикам по 12 років, усіх їх із різними травмами доставили до лікарні. Також в аварії постраждав чоловік, який супроводжував дітей. Його з переломом руки також забрала швидка. Дуже сподіваюся, що винуватцю ДТП не вдасться уникнути відповідальності, а всі постраждалі швидко одужають. Цього ж я бажаю і учасникам іншої, не менш серйозної автопригоди, яка сталася у Львові. Її наслідки могли б бути невиправними, якби не одне «але», та про це згодом. А зараз давайте подивимося, на що після зіткнення перетворилися обидва автомобілі. У Фольксвагена транспортера розтрощений капот, а про вас я взагалі мовчу. Тепер автомобіль нагадує зім'яту бляшанку. Коли вперше поглянула на ці кадри, подумала, а що ж із людьми, особливо з тими, що були у вазі. Але можете видихнути з полегшенням. Всі залишилися живі. На щастя, в обох автівках пасажирів не було. Мало того, це важко повірити, але й самі водії жодної травми не отримали. Чому? Та тому, що були пристебнуті. Навіть патрульним було важко в таке повірити. Щодо причин аварії, водій ВАЗа пояснив все так. Їхав собі спокійно, та в якусь мить його почало заносити на мокрій дорозі. Він не зміг впоратися з керуванням та вилетів на зустрічну смугу. Там його і протаранив Volkswagen. А від себе додам, коли наступного разу сідатимете в авто і не захочете пристебнутися паском безпеки, згадайте цю історію. І наостанок подія, яка особисто мені за сценарієм нагадала гостросюжетний фільм. А сталося все в Ужгороді, на вулиці Собранецькій. На узбіччі дві розтрощені автівки, обидві Ауді. Одна – седан, інша – універсал. Вочевидь, швидкість універсала була немаленькою. Погляньте на самі, автомобіль буквально зніс ліхтар. Ось він завис на дротах. Та ця автопригода – уже наслідок іншого правопорушення. У прес-службі Закарпатської поліції розповіли, що аварії передувало переслідування злочинців. Виявилося, що зловмисники, які були в одній із цих машин на вулиці Феденця, вкрали гроші з авто місцевої жительки. Вона одразу звернулася в поліцію, і правоохоронці почали погоню. Коли грабіжники тікали в бік словацького кордону, і сталося ось ця ДТП.
Тепер відповідати будуть і за пограбування, і за аварію. На щастя, в ній ніхто не постраждав. А на завершення випуску хочу вам нагадати. Вислів правила пишуть для того, аби їх порушувати, може й допомагає декому в авантюрних ситуаціях. Але точно не стосується ні закону в цілому, ні правил дорожнього руху, зокрема. Пам'ятайте це, і все у вас буде добре.